місяців, на ваш розсуд, війна закінчиться. Цього року, наступного року, через 2-3 роки, чи це довгостроково і війна надовго? Ну, важко відповісти на таке запитання, звісно, але свою думку просто скажу. Не буде довгостроковою активна фаза бойових дій. Це я в цьому переконаний, напевно, на 99,9%, тому що все ж таки проти нас воює величезна махіна 140-мільйонна, а нас набагато менше. І якщо буде активна фаза бойових дій по всім фронтам проходити не рік, а десь там 5-6 років чи, можливо, більше, то, ну, вибачте, але ми так можемо і закінчитись просто. Тому що втрати є, гинуть кращі з найкращих, ті люди, які не бояться, прийняли для себе таке рішення, вони там десь і родини залишили, поїхали воювати в будь-яких там військах, чи ТРО, чи Збройні Сили України, чи Національна гвардія, кордонники, ну, багато підрозділів воює. Я думаю, все ж таки, що, ну, це ще десь, можливо, на рік. Потрохи, напевно, готують же росіян до такої історії. Ну, я от собі аналізував, з чим, що може продати населенню Росії Путін, враховуючи величезні втрати, враховуючи те, що вони втрачають і окуповані території, і величезну кількість техніки, людей. Ну, можуть продати те, що вони на території України розбили натівські війська, що вони зруйнували економіку України, що вони зробили буферну таку собі зону на території України, і що більше Україна протягом там 5 років не оговтається і не зможе напасти на Росію і Білорусь з 4 там країв, як Україна планувала. Ну, щось на кшталт такого. Ну, це все ж таки, напевно, десь або наприкінці цього року, або на початку наступного. Тому що все ж таки успіхи в армії є, в сил оборони України є. Так, просуваємось не так, як хотілося би, щоб прямо ми раз завтра прокинулись вже на кордонах 2014 року, от як тільки от починалася там і ескалація на Донбасі, і те, що відбувалось в Криму, але все одно успіхи є. І успіхи є по всім напрямкам, в принципі. Якщо так буде продовжуватись той план, який є в Генштабі, ну, я впевнений, що ми влітку точно побачимо величезні такі успіхи, певні прориви і звільнення територій, які зараз на сьогоднішній день ще деокуповані. А якою є наша остаточна перемога? Чи можемо ми її ось описати, я не знаю, 10 реченнями, там, 15? Ось ми виходимо на кордони 91-го року, про це говорив президент, про звільнення Криму і Донбасу в тому числі, тобто всіх наших територій. І що далі? Путін помирає, змінюється режим в Кремлі. Які сценарії, на вашу думку, ось наша перемога? Ну, я думаю, що сценаріїв насправді декілька. Є ідеальний сценарій, коли дійсно змінюється режим кремлівський, плюс ми отримуємо на якусь гарантію безпеки прийняття нас там в НАТО і буферна зона на території Росії, тобто області біля кордонів з Україною, вони демілітаризовані. Виключно тільки поліцейські там з легкою зброєю для наведення правопорядку, ніякої там важкої техніки, ніяких ракет чи військових частин не має бути. Це в ідеалі. Ну, а по великому рахунку, ну, варіант з тим, що ми просто вийдемо на кордони 91-го року і так воно залишиться без тої буферної зони, це так само буде перемогою. Зміна режиму внаслідок того, що помирає Путін, чи там офіційно його
відсторонюють, чи може дійсно там помирає, чи інсценують якось. Ну, немає різниці, просто змінюється людина. І та людина, яка приходить, вона просто підписує якісь там... Для населення Росії, ну, це не буде капітуляцією, вони захочуть озвучувати це так, як мирний все ж таки документ якийсь, мирний договір. А, ну, з нашого боку, звісно, що це буде капітуляція Росії. Тож, от, або варіант в ідеалі, коли ще буде і буферна зона, тому що, ну, я впевнений, що, ну, росіяни не зупиняться. Ну, вся їх історія – це захоплення чужих територій. Це не наведення ладу в країні всередині, а все ж таки намагання загарбати ще якісь землі, володіти там територіями, хоча вони не можуть дати ладу і там, і в себе. У нас багато знайомих проживають, в когось родичі проживають в Росії, ми багато бачимо стрімів, блогерів російських, ми бачимо, що себе представляє Російська Федерація. Ну, це жах, і я не знаю, навіть не вчорашній день, а якийсь там поза минуле століття. Але всіх влаштовує. От величезна проблема для нас саме в тому, що більшість населення Росії все влаштовує. От все, що відбувається там. Тому вони мовчки погоджуються з вторгненням в Україну, тому вони мовчки погоджуються з тим, що чоловіків забирають на фронт, невідомо за які інтереси, невідомо за які цінності, невідомо взагалі за що люди гинуть. Як би успішно не завершився наш наступ цього року, ми розуміємо, що зима все одно буде під обстрілами ракет і шахедів російських, вони все одно летітимуть. За вашою оцінкою, наскільки складною буде ця зима, якщо зрівняти її з попередньою? Якщо брати погодні умови, то тут вже на волю Бога, тому що нам в минулому році, ну, ця зима, яка була, нам дійсно дуже повезло, і Європі повезло. Знаєте, давайте все ж таки трохи, можливо, пофантазуємо, якщо б вона, ну, от зима була люта, і не тільки в нас, а й в Європі. Невідомо, яке було б ставлення в населення європейських країн і до ситуації в Україні так само, якщо б вони почали замерзати. Ну, говоримо реально. За цей рік вони вже підготувались до того, що може бути нестача газу, що треба переходити на інші якісь там джерела енергопостачання, що можна брати там той самий сланцевий газ і так далі. Тому, в принципі, зиму вони зустрінуть абсолютно, ну, в такому бойовому робочому стані, все буде нормально, там проблем не буде. А що стосується України, ну, якщо не підготують всю мережу теплозабезпечення, електропостачання в Україні до поганої лютої зими, ну, то це вже злочин, за який треба буде питати по повній програмі. Тому що в нас є навіть зараз, якщо починати, то ми встигнемо підготуватись. В нас зараз ситуація з протиповітряною обороною набагато краще, ніж була восени минулого року, набагато краще. Більше того, я впевнений, що до початку сезону опалювання в нас ще покращиться ситуація з протиповітряною обороною, з захистом повітря і неба. І можу сказати, що, ну, в принципі, такі кроки бумеранги, дзеркальна відповідь, що відбувається в Росії з їх там ТЕЦ, електропідстанціями, що вони іноді вибухають, десь там вони палають, десь починаються там якісь там БПЛА прилітають. Вони так само показують, що, ну, відповідь буде, ніхто не буде просто сидіти і терпіти.